Щирі вітання усім глядачам. Ви дивитеся програму «Що проїсходить?». З вами Оксана Щерба. У центрі столиці знову неспокійно. Між будівлею ЦУМу і КМДА вчора вранці стався вибух. Невідомі кинули вибуховий пакет, після чого периметр універмагу і КМДА оточили співробітники правоохоронних органів. Інформації про постраждалих поки немає. Поліція відмовляється коментувати інцидент. Також на нічному вічі до річниці Євромайдану сталися сутички між активістами і правоохоронцями. Провокації чи наростаюча хвиля протестів – про це сьогодні поговоримо з президентом Інституту реформ і розвитку Києва Олександром Вовченком. Добрий день, пане Олександре. Добрий день. Ну от, власне, невідомі кинули вибухівку між КМДА та ЦУМом, причому саме ЦУМ мав відкритися вчора, але дату перенесли. Стався інцидент саме на третю річницю Євромайдану. Як ви гадаєте, це таке своєрідне попередження, так, киянами, українцями, от владі, це певні якісь провокації, з чим це пов'язано? Можливо, саме із річницею Євромайдану? Наскільки я знаю, ситуація вчорашня, яка відбулася між будівлею ЦУМу і будівлею КМДА, що там нічого страшного не було. Що, можливо, навіть було забагато більше так спекуляцій на цій так, темі. Так, дійсно, це більше були спекуляції. Яка була ситуація? Що підозрілого чоловіка зупинила поліція з якимось підозрілим чорним предметом. І визвали спеціальну службу, яка повинна дослідити цей предмет і знешкодити. Тому було перекрито периметр. Спеціальна служба за допомогою роботизованої техніки, вони підірвали цей, ну, зробили таку імітацію, хлопок відбувся на той випадок, якщо б там був якийсь пристрій небезпечний, то було прийнято рішення ліквідувати його на місці, не перевозити. Слава Богу, що нічого там не було, і через деякий час прохід відновили. Тому я вважаю, що це пов'язано з тим, що коли відбуваються якісь масові заходи, ми знаємо, у нас третя річниця революції. Відмінно, є якісь провокації. Так, провокації, а може і сама поліція, вони перестраховуються, може в інший день і не забороняли вони прохід і більш спокійно до цього віднеслись, але ми знаємо, що коли відбуваються в Києві які масові заходи, великі події, є ймовірність показати негарну картинку для наших ворогів, і Путін, Москва, їм вигідно організувати якісь заворушення, показати нестабільну ситуацію. Тому якраз органам, в першу чергу поліції, СБУ, потрібно в такі дні бути на сторозі. Ну, ця неприємність трапилася вранці, а от потім люди почали відзначати так річницю Євромайдану, і кожен по-своєму. Спочатку люди зібралися біля Хреста Небесної Сотні, щоб мирно вшанувати пам'ять загиблих учасників революції. Кияни несли квіти і свічки до меморіалу з фотографіями. А ось о 19-й годині на Майдані Незалежності почалися вічі біля стели. Після цього почався марш громадянського корпусу АЗОВ до адміністрації президента. У той же час присутні на площі люди намагалися пронести покришки і підпалити шини, із-за чого почалися сутички з поліцією. Бачимо, зокрема, це на екрані без звуку. Пізніше частина активістів відокремилася від основної маси і підійшла до відділення російського Свербанку біля метро Льва Толстого. Як події розгорталися далі, подивимося у відео. Я спогоді, блін, я допомагаю. Слава нашій! Слава нашій! Слава нашій! Слава нашій! Героям слава! Слава нашій!
сьогодні конкретного ворога – Медведчука. Ми не чіпаємо міліцію, поки вона нам не заважає і не чіпає. Сьогодні ми не б'ємося з міліцією, не б'ємо ніякі об'єкти. Ми чітко знаємо ворога, і в цьому наша сила. От його ми давайте і вдаримо. Революція! Революція! Пан Олександр, активісти вибили вікна, зламали камери спостереження. Поліція не завадила нападу на офіс, але потім відігнала таки активістів від уже розтрощеного відділення Сбербанку. Чи правильно вчинили працівники поліції? Я вважаю, що винна все-таки влада. Чому? Бо влада повинна була не допустити цієї ситуації. Тут більш політичне, більш глибоке питання. Розтрощили офіс Медведчука. Всі знають, що це кум Путіна. І з нашого боку його було поставлено до ведення мінських переговорів. Чи правильне це рішення? Я вважаю, що такі помилкові рішення нашої влади, вони і призводять до того, що народ обурений. Тому цього можна було б не допустити. Теж щодо російських банків, російських підприємств, народ обурений, прийшли родичі, батьки, можливо, наших військових, які загинули. Вони обурені, що країна-агресор відкриває підприємства в центрі столиці. Тому з цим питанням потрібно владі було б попрацювати, і щоб не допустити цього безладу, хаосу. Взагалі, пан Олександр, яку оцінку ви можете дати всьому тому, що відбувалося вчора? Ми можемо казати про те, що українці ходять на акції, тому що це традиція вже. І яка це традиція? Хороша чи погана? Те, що люди виходять на акції, те, що вони вшановують пам'ять подій, святкують певні події і збираються на Майдані, це наша традиція, вона повинна бути. Але ще раз, якраз проблема в тому, що влада повинна не допускати. Це ж було прогнозовано. То чому і наші спецслужби не провели певну роботу? Задати питання тій же владі. Чи потрібно, щоб на центральній вулиці були підприємства, які є
які зареєстровані в країні агресора, прибуток іде, який заробляється в нас в Україні, він іде, повертається в Росію, і ці кошти йдуть на фінансування тієї ж війни, яка в нас іде на Сході. Тому якраз би владі потрібно попрацювати і прибрати цю першу причину з одного боку. З іншого боку, в нас є і Служба безпеки України, і правоохоронці, які повинні спочатку провести якусь роз'яснювальну роботу і провести всі заходи, щоб не допустити безладу. А мирні акції, те, що вони проводяться, в цьому нічого немає поганого, це повинно бути. Це програма «Що відбувається?». Далі ми поговоримо про рік мерства Віталія Кличка, про позитивні та негативні аспекти. Залишайтеся з нами. Офіційні урочистості з нагоди Дня Гідності та Свободи відзначали на всій території України, в різних містах. От, наприклад, запорізький громадський діяч і колишній боєць батальйону «Донбас» Тимур Книж, який був, зокрема, на Запорізькому Євромайдані з перших його же днів, каже, цитую, «Будемо казати відверто, одна справа – провладний мітинг, на якому представники тих верств, що через Майдан прийшли до влади чи утримались в ній, а друга справа – коли збирається громада міста Запоріжжя», додає активіст. Ви згодні з такою думкою? І чи варто розділяти такі речі? Так, це зовсім інші речі, коли в нас збираються якісь проплачені мітинги. Чи... При цьому активісти на камеру журналістам дізнаються, що вони стоять за гроші, але пояснюють вони це все чим? Що отримали все ж таки платіжки з дуже великими цифрами. Мовляв, треба якимось чином заробляти. Так, дійсно, анекдотичні, смішні ситуації. Тому ми, кияни, українці, вже всім видно ті мітинги, які проводяться, і люди виводяться або силоміць, це як адмінресурс, або проплачені. Ну і інша справа, коли ми спостерігаємо і сьогодні, і вчора багато мирних акцій, коли виходять люди вшанувати пам'ять загиблих на Майдані. Коли багато людей вийшло вчора згадати, як 3 роки всі піднялися і вийшли захищати нашу незалежність, наш шлях до Європи. Президент України Петро Порошенко у своїй промові саме про відзначення річниці Дня Гідності, Революції Гідності 21 листопада окреслив основні досягнення цієї революції. Пропоную послухати. Євромайдан. Революція Гідності повернула нас до парламентсько-президентської моделі влади. Демократизували і європеїзували нашу політичну систему. За 3 роки проведено 3 чесних, прозорих виборчих кампаній. В середньому по одній на рік. І хоча дехто у нас вважає, що треба ще частіше, ще виборів не вистачає. Але в умовах зовнішньої агресії я не поступився тиску і не пішов на впровадження військового стану. Такий крок істотно посилив би повноваження президента як Верховного Головнокомандувача. Але я думав не про себе, а про країну і про необхідність зберегти і зміцнити те, що є ознакою європейської культури, систему стримувань та противаг, політичну конкуренцію, права і свободи українських громадян, насамперед свободу слова. І вражаючим є прогрес в розвитку громадянського суспільства. Волонтери, активісти своїми діями
не лише зміцнюють українців як потужну політичну націю. Вони, дуже важливо про це, виконують функцію вартових демократії. І влада на всіх рівнях відчуває потужний громадський контроль за собою і адекватно реагує на ключові зауваження. Щоб бути відповідальним, не спробувати шукати простих відповідей на складні питання, усвідомлювати, що майбутнє України винятково в наших руках, і ніхто, крім нас, не зробить нашу країну успішною, нашу країну сильною. І це є наш обов'язок перед тими, хто тоді, майже 3 роки тому, загинув на вулиці Інститутській, поліг від ворожої пулі на Донеччині чи Луганщині, хто помер. Помер від ран у військових шпиталях. Пане Олександре, можете погодитися з президентом України Петром Порошенком? І чи є ще щось додати стосовно позитивних змін, які відбулися в нашій країні за цей час? Деякі позитив дійсно відбувся, але, на жаль, кияни, українці очікували більшого. У нас більше сотні загинуло тоді людей на Майдані, але дуже багато, більшість обіцянок, вони залишились на словах тільки обіцянками. Давайте згадаємо теж смішна ситуація щодо запровадження безвізу для України. Якщо взяти боротьбу з корупцією, так, відбувається якась імітація, але реальних зрушень немає. Побори, як всюди, і для бізнесу, і для людей, які існували, так нічого не відбулося. Обіцянки президента щодо продажу його активів і так далі, і так далі. Дійсно, є деякі позитивні моменти, про які говорилось, але це недостатньо. Українці очікували набагато більшого. Пропоную поговорити про річницю мерства Віталія Кличка. До речі, на своїй сторінці у Фейсбук ви написали, що слід аналізувати діяльність столичного мера через призму тих змін, які відбулися у столиці за рік. Почнімо, давайте, з вами таки з позитивних змін, які ви можете відзначити, зокрема, які вдалося реалізувати Віталію Кличку. Я почав би з найголовнішого. Показовим на початку цього року відоме міжнародне видання зробили дослідження, і Україна війшла до десятки найгірших міст для життя. Тобто, за їхньою версією, Київ посів 10-те місце з кінця, і попереду тільки такі столиці, як Камерун, Пакистан, Алжир, Нігерія, Лівія. Це якраз і є показовим, що в нас відбулося за роки мерства Віталія Кличка. І тут в нього не тільки рік, бо до цього ще він був мером 1.5 роки. Тобто за 2.5 роки можна було б дійсно багато чого зробити. З позитивного, що все-таки в нас відбулося в столиці за цей час, всі відзначають, це перше в цьому році почали дуже багато ремонтувати автомобільних доріг. Відбувся
масштабні ремонтні роботи і проспект Перемоги, проспект бульвар Шевченка, об'їзна дорога, біля Караваєвих дач велись, ну, майже по всьому Києві. Тобто, якщо порівнювати з минулими роками, об'єм ремонтних робіт, він збільшився, ну, більшим вдвічі. Що ще позитивного відбулося? Ну, перше, я вважаю, перемога те, що 2-3 місяці тому було запроваджено в Києві заборону на продаж алкоголю в нічний час. Але наскільки ця петиція взагалі виконується? Дійсно. Це теж питання. Щодо великих супермаркетів, магазинів, контролюється, виконується. Але проблема по МАФам, які торгують вночі, ну, кожний другий МАФ, він порушує. І в нас немає ні органу, ні нормативних документів щодо контролю, щодо введення штрафів. Пане, далі продовжуємо. Ми говоримо, нагадаю, про річницю діяльності столичного мера. Далі поговоримо більше про його досягнення і, звичайно, про поразки. Не перемикайтеся. Пане Олександре, хочу більше зупинитися таки на поразках діяльності столичного мера. Сьогодні дуже багато говорять про паркування, про неможливість киян і гостей Києва паркуватися, звичайно. Не можна знайти нормальне місце для паркування. Це при тому, що через корупційні схеми збагачуються, звичайно, гаманці тих, хто покриває незаконне паркування у Києві. Розслідування провели, зокрема, журналісти телеканалу «2+2». Давайте подивимося, тоді продовжимо. Обещания политиков, предвыборные лозунги, которые традиционно превращаются в чрезвычайно прибыльный бизнес. Дайте нам возможность торговать везде и всем чем угодно. Сколько миллиардов и с помощью каких схем зарабатывает убыточный Киев Транспорт Сервис? Денег нам очень недостаточно. Киев задыхается без необходимого количества парковочных мест. Из раза в раз в предвыборное время политики клятвенно обещают решить проблему. Но ситуация остается даже не прежней, а только ухудшается. Мы, как городская власть, не имеем возможности, и это от нас не зависит. Ведь с каждым годом количество авто в столице стремительно растет. Эксперты уверены, к 2025-му передвигаться на машине по городу будет просто невозможно. Сейчас от застройщика требуют построить возле дома только гостевой паркинг и обеспечить всего лишь одно парковочное место на 10 квартир. Вот в результате мы видим, когда все улицы просто блокируются припаркованными автомобилями. Основной аргумент политика – нехватка средств. Мой основной аргумент, что в Киеве есть деньги, только они идут не туда, куда надо. Сотни парковщиков ежедневно собирают миллионы гривен с водителей. Минимум 400-500 миллионов гривен в год эта компания должна приносить в бюджет Киева. Воруют деньги, которые должны были бы пополнить бюджет, все. От простого парковщика до начальника коммунального предприятия. И даже представителей мэрии. Если вам нужно отчитаться перед руководством, а чека об оплате за парковочное место у вас нет, это не проблема. Парковщики Киевтранспортсервиса столицы готовы помочь и продать вам чек на желаемую сумму и даже практически на любую дату. Пане Олександре, Київтранспарксервіс контролює лише 20% парковок. Якщо мова йде про нічні паркування, то 10%. Виходить, що 80% парковок сьогодні перебуває в тіньовому секторі. Таким чином, столичний бюджет може недоотримати 150-170 мільйонів гривень. Чому така невтішна ситуація і як, звичайно, боротися з цією проблемою?
Ви назвали ще неповну картинку, це не всі цифри, бо ще потрібно провести інвентаризацію, і в нас багато парковочних місць, вони ніде не обліковуються, але кошти збирають. Тобто обіг тіньовий, він набагато в разів 5 більший, ніж ви назвали цифри. І, як Кличко можна подолати цей тіньовий сектор? Як подолати? В нього всі ресурси для цього є. По-перше, правильно було сказано, що перший інструмент – департамент архітектури видає документ містобудівні умови та обмеження при чи будівництві чогось нового, чи при реконструкції. В цьому документі чітко записується кількість машиномісць, яких повинен забудовник забезпечити. І зрозуміло, що економічно парковка для забудовників, вона завжди дорога і не завжди себе окуповує. Тому, давши якусь взятку, кошти забудовники отримують документ від департаменту КМДА, який їм дозволяє не будувати парковки. Питання, чи може на це впливати мер? Зрозуміло, може. Чому тільки не зрозуміло, в нього руки не доходять. Комунальне підприємство «Київпастранс», яке займається паркуваннями, уже скільки керівників змінилось? Вчора після цієї ситуації Кличко зробив офіційну заяву, що він незадоволений роботою цього ж його призначення, і він пустив руки, він сказав, що так, робота щодо паркувального простору, вона провалена, нічого не зроблено, ця система вся корумпована. За 2,5 роки можливо ввести якісь нову політику. Мер заявляє, що це питання не місцевої влади, а потрібно вирішити на законодавчому рівні. Але ж мер входить в найбільшу фракцію, його фракція, політична сила входить в блок Петра Порошенка, і в них на сьогоднішній день більшість голосів. То чому ж він не може вирішити це питання? Ну, ресурси є, пане Олександре. Будемо сподіватися, будемо очікувати від Віталія Кличка в подальшому лише позитивних результатів. Я вдячна вам за розмову. Нагадаю, що Олександр Вовченко, президент Інституту реформ та розвитку міста Києва, був гостем студії сьогодні. Ми говорили про вибух біля Київської міської державної адміністрації, який трапився вчора вранці, і також підбивали підсумки діяльності столичного мера. Це була програма «Що происходит». З вами працювала Оксана Щирба. До зустрічі.